це мій будинок. Криші нема. До речі, хуже стало, чим було. Ось такі нинішні реалії. І ще й ворожа канонада. Оце вчорашня спроба, штурму. Я навіть не думав покидати стрій. Постріл по готовності. Техніка хоч і трошки старенька, але працює дуже добре. Та й там сипали. Ого, небі на землю працювала. Токмачка — це, власне, те, де зі мною сталася війна, ну, як з солдатом, та? Всім привіт, це «Український свідок». Ми знаходимося в пункті управління вогнем 15-ї бригади Нацгвардії. Зараз 4-та ранку, і ми збираємось з хлопцями виїхати на вогневі позиції, аби показати вам, як працює артилерія за малою токмачкою. Чому це селище таке важливе і як воно зараз виглядає, хлопці обіцяли нам показати. Дивіться це відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь і лишайте свої коментарі. Оцю посадку, яку розглядують зараз, можна. Спочатку війни був командиром мінометної батареї 2-го батальйону. Так, мінометами токмачку обороняли. Зараз спостерігаємо, ведемо аеророзвідку в населеному пункті Новопокровка, який був зайнятий військовослужбовцями Російської Федерації ще на початку вторгнення повномасштабного. І з самого початку ми наносимо вогневе ураження на околиці їхні, спостерігаємо, виявляємо їх та наносимо їм вогневе ураження. Чого так призумлюють? Дивляться, де що Так. Активізувалися міномети, робота мінометів з населеного пункту. Вони ж біля хат їх розставляють. Дуже важко знайти їх для того, щоб знищити. Також розрахунки БПЛА, розрахунки FPV-дронів, вони є пріоритетною ціллю у нас. Тому що от зараз, так, антенна, це вже можна знімати координати і починати працювати. Це там може бути якийсь командний пункт чи що, чи аеророзвідка? Це аеророзвідка. Аеророзвідка. І в підвал так тягнеться. Зараз ми спостерігаємо за позиціями ворога, виявляємо його рух. Якщо спостерігаємо рух ворога, відразу приймаємо команду на ураження. Працюємо швидко, влучно. Звідси, з цього місця, відбувається управління вогнем всього дивізіону. На мотоциклах лізуть? Так. Вчора була спроба штурму на мотоциклах. Спроба штурму була відбита вдало. Ворог поніс втрати в кількості 3 військовослужбовців РФ та 3 одиниць техніки мотоциклів. Спостерігаємо, також відсліджуємо, також готуємось до цього. Готуємось. Наші позиції здавати ні в якому разі не можна, тому що за нами наші близькі, рідні. Тому ми будемо стояти тут до кінця. По розвідці зараз стараємось робити спарки, щоб він довше і далі міг літати. Виявляти розрахунки БПЛА, тому що скиди на наші позиції – це просто. На одну позицію за день може бути в районі 100 скидів. 100 скидів. Тому їх намагаємось виявляти і знищувати. Де тільки? О, все, дивіться. Оце вчорашня спроба штурму. Відпочивають. О, це мотоциклісти ці? Да. Парні, не ганяйте. Ну, наразі я старший офіцер бойової підготовки бригади. Напевно, так і представляєте. А попередня посада перед пораненням, я був командиром цього батальйону. Коли поранення отримали? Поранення я отримав 4 вересня 2023 року на цьому напрямку. На Запорізькому? Так, я командував цим батальйоном. Наразі мій побратим після мого поранення прийняв батальйон. А я після
після лікування і реабілітації, от зараз вже став стрій, скажімо так, входжу в оперативну обстановку і наразі плануюсь на вищі посади, але чекаю призначення. Я отримав поранення під час артилерійського обстрілу. Ми відпрацьовували на позиціях і вже під час виходу з позицій, це якраз були дії контрнаступу, якраз був його, скажімо так, пік. І після роботи бойової ми вже мали висувати сюди на ОКП і потрапили під обстріл. Це був снаряд 152 мм. Отримав осколкове поранення стегна, потім була евакуація, ну, вже в ході вже стабілізації на стампункті вимушені були ампутувати кінцівку через втрату крові там, і турнікет. Якісно мене запротезували, тому що збереглась робоча поверхня. Там врятували вже ногу, кінцівку, тобто від заражень. Я їм дуже благодарен. Дуже вдячний, да, за це. Тому що... Ну і потім Львів, центр незламні. Там продовжили вже мене готувати до протезування, потім була реабілітація, саме там було і протезування, там вчився ходити, теж класні спеціалісти. Війна внесла свої корективи в нашу медицину, тому зараз дуже якісна реабілітація та протезування в Україні. Ну, в принципі, я можу пересуватися, як і люба здорова людина, бігати, на жаль, на цій нозі не можу, а так повністю можу виконувати функції. Ну, по пересічній місцевості мені ще трохи важкувато, тому що я досить доволі недавно став на протез. І є деякі особливості. Тобто вже по посадкам я не можу, так скажемо, бігати. Але здійснювати бойове управління і підготовку особового складу, планування операцій, в принципі, в цілому не заважає мені моя залізна нога. Я навіть не думав покидати стрій. Тобто до мене прибували побратими. Коли ще я був в Дніпрі перед евакуацією на Львів, тобто там перші слова мої були там, не здумайте мене списувати, кажу, я ще повернусь, в мене ще є справи. Ну, то я командував батальйоном і я розумів, що всі мене чекали, тобто зараз я вже тиждень, як я в строю, за цей тиждень я об'їхав всі підрозділи, всюди ради мене бачити і є дуже багато роботи, яку потрібно робити. Контрольована, але складна. Ну, і на нашому напрямку, і на інших. Ну, зараз всі бачать, що прогрес вносить корективи в бойові дії. Якщо раніше всі боялись танків і артилерії, то зараз всі бояться дронів. І це не дивно, тому що зараз, напевно, я скажу, що 90% втрат і в особовому складі, і техніки йде саме через дрони. Тому, і, на жаль, ми в дронах поки... В якості ми виграємо, а от в кількості ми програємо, тому що в противника на прямі поставки налагоджені, і вони беруть кількістю. Зараз дуже розвинуте вже блогерство у нас, і багато у нас експертів дуже в бойових діях, дуже багато у нас. Куди не подивишся, в інформаційному просторі у нас всі експерти, експерти в бойових діях. І дуже багато йде коментарів від населення, від цивільних, від військових, що от там офіцери не воюють, командири батальйонів – м'ясники, командири рот не воюють, там ще дуже таке йде, як це модне слово нині, ІПСО, так, що там, типу, солдати кинуті, нікого, ніхто не командирів не знають. Це не зовсім так. Це не, я не допускаю, що, звичайно, є командири нерадиві, є такий фактор, але і дуже багато командирів і ланки взвод, ланки рота, комбатів, які приймають і участь в бойових діях, і командують відбиванням штурмів, і командують в штурмах, і багато таких офіцерів. Тому не можна рівняти всіх під якісь там незрозумілі стандарти і розказувати, що от, не йди в війська, тебе там відправлять на м'ясо, тебе там... Ми видають цьому яскравий приклад. Саме так. Я не скажу, що всі, але багато повертаються в стрій, тому що, по-перше, хто пірнає в цей військовий світ, це вже як твоя друга сім'я, тобто, і багато хто... Просто він мотивується тим, щоб повернути. Багато в кого є жага помсти, скажімо так.
Є такий момент. І хтось хоче помстити за свою там ногу, руку, за своїх побратимів, за свою сім'ю, за свою. Ну, багато, де, давайте скажемо так, що і багато хлопців у нас, які воюють із прифронтових територій, і з територій, які зараз знаходяться під окупацією, тобто, да, і повертатися фактично нема куди. І це також мотивує. Хтось, ти сам з Оріхова? Так, я сам з Оріхова, так. Хтось, хтось не може повернути стрій через кінцівку так, що, звичайно, що я вже був на командній посаді і наразі я як військовий там виконую вже управлінські функції, тобто я розумію, що без ноги я, в принципі, можу управляти, да? Вже штурмовиком ти без ноги не будеш, так, це зрозуміло. Тому не всі з ампутаціями можуть повернутися і не у всіх, крім ампутації, ще є супутні травми, так, осколки, поранення. Контузії, не забуваємо, що. Але ці хлопці активно долучаються там і до волонтерства, і до роботи, скажімо, на тих же зборах FPV-дронів, їх збирають, комплектують. Тобто знаходять себе і продовжують вносити свою допомогу в перемогу, нашій майбутній перемозі. Ми їдемо в село Мала Такмачка на вогневу позицію. Зараз був включено засіб РЕП для того, щоб боротися з FPV-дронами, тому що вони зараз становлять саму більшу загрозу. Далі продовжуємо рух вже майже в населеному пункті Мала Такмачка. 18 років прожив в Малій Такмачці, доки переїхав в місто Запоріжжя. То розкажіть, що у вас там є в Малій Такмачці? Будинок є. Батьків вивіз спочатку війни до Запоріжжя, а ми самі з 8 березня 2022 році, як зайшли, і досі стоїмо на обороні Малої Такмачки. Є Мала Такмачка, Велика Такмачка. Нема Малої, Великої Такмачки, є Такмак. Там зараз росіяни зосереджують так, свій вони, ударний кулак. Так, так, свої резерви накопичують. До чого, мабуть, готуються. Які у вас там, що лишилось цілого в Малій Такмачці? Будинок осколками посікло. Я взагалі кажу про все село. Цілого взагалі нічого в селі не залишилося. Все село геть зруйновано. Кожен будинок піддавався обстрілу. Кожен будинок зруйнований. Як вам бачить це? Чесно, бачить тяжко це, але на початку мені дуже помогло те, що я знаходжусь на знайомій території, що я всі під'їзди, всі підходи знаю, моє дитинство тут пройшло. Як ваша річка там називається? Конка, річка Конка, так. Бере початок з конських роздорів. Тому Конка й називається. А ось зараз мій будинок буде. Зараз будемо проїжджати ваш будинок? Так. Ось це мій будинок. Криші нема. До речі, хуже стало, чим було. Ой, хуже, звісно, стало. Давненько не був тут. На прийомі. Що у вас по обстановці? 4-5-0. Решта, мабуть, поки в укриття, так? Да? Вам досить поработати. Командуйте, кажіть. Все, решта в укриття. Давайте ми спустимось, підемо до гармати. Все нормально. Дивіться мені, щоб обережно. Чого важливо утримувати ці рубежі, щоб роботи не було, не лишилось в полукільці, я так розумію? Ну, то, що оточення можливе, це теж таке може бути, але любий клаптик нашої землі – це наша земля, і нікому її віддавати не можна. Тому для нас важлива земля уся, яка є. Це наша українська земля. Якщо ракетна небезпека, що маємо робити? Укриття. Укриття. Ці укриття. Це гармата 101А1, калібра 105. Техніка хоч і трошки старенька, але працює дуже добре. Тому знищуємо ворога, як можемо. По снарядам не стрічало. Снаряди є, інтенсивність у нас велика зараз, тому стріляємо. Чую.
чуєш, дядечка? А що це таке такмачка? Підприйняв мене полтори. Ти слухай сюди, дядя. Так, хлопці працюють по окупантам на запорізькому напрямку. Гучний ранок для окупантів. І це круто. Назала. Майже попали у віконце. Увага, не біля земля, працює зала. Пацани, мабуть, виїхали. Нема нічого, не гудить. Видать, оце ж крайній шифер. Сітка сталася. Ох ти, що за... Це пиз... Це пиз... Згоріла хата. Да, хлопці виїхали. Селище Мала Токмачка, запорізький напрямок. Важливе селище для утримання українськими військами, задля того, щоб роботи не потрапили у кільце. Зараз ми з військовим прийшли до його будинку. То скільки ви тут не були? Тут тижня три не був. До цього заїжджав. Що змінилося? Змінилося. Хата згоріла. Криша, перекриття. Тут гараж пошкодило, також горіло. Багато чого змінилося. Видать, обстріли були. То ваша машина, да? Так, це папа машина. Віон, Келші 4-5-0. Все, їдемо. Це дуже боляче спостерігати за тим, що військові бачать, як руйнується їх дім. Їм приходиться тут нести службу поряд і бачити щодня ці руйнування. Це важко. Раніше для мене ця Мала Токмачка, ми приїжджали разом з батьками, коли їхали на море в Бердянськ. Зараз я тут знімаю ці руїни, батько в мене на сусідній позиції обороняє Малу Токмачку і також Роботине. Ось такі нинішні реалії. І ще й ворожа канонада. Напишіть в коментарях, як ваша родина зараз переживає це від початку повномасштабного вторгнення. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі і також вірте в ЗСУ. Сань, підемо. Може на краях там. Це ми перший раз столкнулись тоді з Орланом і Краснополем. Да. Що таке Краснополь? Високоточний спідерський снаряд, який наводиться за допомогою Орлана і б'є, ну, точно в ціль. Один постріл, у мене мінус дві машини. Люди живі? Люди всі живі. Людей, опять же, плюс те, що я знав місцевість, я людей вивів туди і далі, до річки, там похилий схил був. Ми там залягли, і продовжували по нас працювати, але не могли попасти. Вони то вверх, то вниз. І так, вода, да, допомогла. Вода допомогла, і те, що схил був, схил. І ми посередині схилу залягли, і вони не могли попасти. Довго по нас працювали, хвилин 15 насипали, так. Я вже думав, уже все. Пишіть оріхи. Треба було притормозити трошки. Ні, все нормально. Картошку копають люди. Прекрасно. Приїжджайте в Оріхів за дешеве кукурудзу.
кукурузою, да? Да. Кавуни ще дорогою продаються посеред руїн, це ж надо. Наш народ не зламати. Ви згадували тексти пісень, да? Так. Після поранення. Перевіряв, чи працює пам'ять, що я пам'ятаю. Тексти пісень то вже було там якесь третє, що я там намагався згадати. Але думаю, якщо тексти пісень собі проговорив в голові, значить пам'ять працює. Шрам дуже красивий вийшов. Ага. Я коли лежав в Кропивницькому, вже, ну, це друга лікарня була після Запоріжжя. І десь на лавочці сидів. Містечку лікарняному. Проходив просто якийсь лікар, типу, і такий на мене дивиться. А той шрам не так виглядав, як зараз. Він був такий чорний, з швами ще, типу, з йодовим оцим кольором. Тобто його дуже чітко було видно. І каже, я вибачаюся, де вас оперували? Я кажу, в 5-й поліклініці в Запоріжжі. Він каже, дуже круто шрам зроблений. Каже, як по книжці все. Каже, якийсь дуже крутий хірург вас оперував. Кажу, та я знаю, та, з хірургом повезло дуже. Угу. То прям в Кропивницькому чувак, типу, каже, ну, топчик виглядає. Зацінив, так. Да. Ну так, да, вони ж хірурги в курсі діла. Я оце, коли їхала до вас, хотіла якраз спитати, чому пісня саме про такмачку. Я як качка, мала такмачка, фігачі тачка, 120 без фар. Па-па-па-па-пар. Пихтитель в бар, їдем поміж хмар, на кайфову дачку, малу такмачку. Як прийняв, йому. А тепер розумію, чому, тому що поранення там отримали, да? Так, ну це ж, в принципі, перше і єдине моє місце служби, ну, взагалі, на бойових діях, тобто. Я на інших участках фронту не приймав участі, тому токмачка – це, власне, те, де зі мною сталася війна, ну, як з солдатом, та? Там мої побратими всі, там всі спогади про військові дії, взагалі, все, що стосується моєї служби, все пов'язано саме з токмачкою. Ну, власне, і поранення було на токмачці, тому всі приколи, які от в пісні звучать, це все типу живак, який от відбувався в нас. І всі приколи умовно народжувалися отак от. Ну, пацани типу знали, що я музикант, та, і якось просто там звернув увагу, що слово «токмачка» прикольно звучить. Ну, воно таке якесь, ну, «токмачка», що це таке «токмачка» взагалі? І я кажу, блін, прикольно було б трек написати якийсь. І ми так для прикола, там, я починаю рифмувати, думаю, на що воно взагалі рифмується. Токмачка, качка, тачка, там щось починаю. Mm-hmm. А в нас був чатик, типу, там, де ми спілкуємося, ну, між побратимами. І він там називався спецпідрозділ «Дикі качки». Ну, назвав там командир наш взводу. От. І я так думав, о, прикол. Бо я знаю, що є десь навіть підрозділ, який так називається «Дикі качки». Я не знаю, з якої бригади, типу, але десь прям шеврони в них, все, вони «Дикі качки» називаються. Ну і коротше, це образ такий, дикі качки, які, ну, такі назовні, на поверхні знаходяться. Та, і так цей трек народився. Там 120 без фар, там от в пісні є такі слова. Це ми часто, от коли з нічних льотів виїжджали з токмачки, то ти їдеш фари, ну, типу, тушиш, щоб, бо там прострілюється все, щоб не було видно. Ну, а по тих дорогах з токмачки, коли машина 100-120 валить, то ти думаєш, ми зараз тут за 200-тимся просто, ну, по дорогі, ну, ще не доїжджаючи. От. Ну і всі оці чина, засчина. Я, наприклад, не знав взагалі, що це таке, поки не потрапив там до пацанів, на бойові, там все таке. Кажу до тіпа, який в кліпі. Кажу, а що таке, ну, чина, засчина, що це значить? Я чую, що ви там вживаєте це слово, приблизно розумію контекст. Він, ти що, тік-ток не дивишся? Кажу, та ні, я, типу, ну, олдовий парень, ну, типа, трошки тік-ток не мій двіж.
Ну, він мені показав, там, розказав історію там, того мему, як він з'явився там. Ось. Андрюха Боярський. Чиназис! Що? Що це було? Чинає! Як це? Мені позвонили Чиназ Києва. Ти тебе поїзд посигналив? Саунд. Саунд раз? Єс? Єс? Ну, та. І я вже, ну, просто потім звикаєш до цього слова там. Воно мені не дуже насправді подобалось, ну, тоді це. Ось. Але, типу, пацани його так вживають часто і живо воно звучить. Угу. Що... І я вирішив, що треба трек зробити такий, щоб там були оці всі мемчики, словечки, приколи, типу. Щоб все це було, цей вайб передати, типу. Ну, тобто, мужики, пацани, от коли на війні, типу, та, це... Понятно, що це страшно, і це, ну, кров, пісок, м'ясо, типа, це, ну, це жесть, типа, насправді, та? Але без оцього гумору, без ставлення такого чоловічо-філософського до війни, типу, ти, ну, не стягнеш там просто психологічно. Тобто, себе треба чимось мотивувати, і насправді в цьому є такий невеличкий кайф, коли ти відчуваєш себе, що ти воїн, ти солдат, ти на війні, ти захищаєш батьківщину, і поряд з тобою твої пацани, твої кінти, твої побратими, і ти от насичуєшся цим вайбом від них, гумором. Тобто це такі дуже різні люди різної вікової категорії, різної соціальних різних категорій, і вони, ви всі разом, типу, та, і ви, от, є така книжка «Плем'я» називається, Юнгер, забув, автор, ну, не суть важно, «Плем'я». Вона, типу, в цілому там про ПТСР, про те, як, uh-huh. як після війни там себе поводити в суспільстві, як адаптуватися і тому подібне. І він каже, що от оцей досвід, коли ти на війні, коли ти воюєш, та, і твої побратими навколо тебе, воно робить з вас ніби як секту свого роду. Тобто ви стаєте сектантами, яких ніхто не розуміє, крім вас, тому що вас ніхто ніколи не зрозуміє, поки він, ну, не побуває там. Тобто, розумієте, це настільки гострий досвід, психологічно гострий досвід, що дуже, дуже складно його комусь розказати. Навіть коли ти дивишся відео, коли ти від першого джерела чуєш історії, це все не те. Війна – це якась така штука, це процес, та, в якому ти безпосередньо як якась там складова маленька, і вона тебе змінює поступово і сильно змінює зсередини. Ти там зовсім інакше дивишся на звичні речі там і тому подібне. Історії на сотні томів, в'язанками та плесів, веде візерунками доля посеред ранніх вогнів, посеред мрій маяків, йдемо дітьми до мів, між теплих днів йдемо додому, додому, додому. Ну, вам щастить, от ми записуємо інтерв'ю, доба пройшла після прем'єри вашого кліпу. Угу. І ви зараз їдете у відпустку в Кривий Ріг, ви родом звідти, і так, гурт точно. Звідти. Розкажіть про гурт. Гурт називається Royal Kid, гурту от, більше 10 років. Я насправді музикою дуже давно займаюся, там ще там, з кінця 90-х, початок 2000-х. Це були там якісь важкі стилі, там doom metal ми грали, а потім грали фолк, кельтський, ірландський. Виступали і по Україні, колись навіть виступали в Москві і в Пітері. Це був 2008 рік. Ну, був такий досвід. Після 14-го не виступали ж? Та де? Після 14-го ні. Ну, деякі гурти виступали. Я знаю, та. Ну, це в кожного якась там своя історія. Типу, ну, я не хочу про це навіть говорити. Це, типу, у 12-му році мене мама колись, я тобто грав музику от важку, та, і там була така, ніби як, не то що звичка, ну прийнято було співати англійською мовою. Тобто весь doom, death, типу, от такі важкі стилі, вони англомовні, типу, англійськомовна музика. Ну і відповідно я грав в гуртах, які, от, де тексти пісень були англійською. І відповідно свої перші треки там я теж писав англійською мовою. Мама каже, слухай, зроби вже там щось українською, типу, ну, бо я родом з Другобича, Львівської області. І, коротше, почав я експериментувати там, і перше, що я зробив, це кавер на народну пісню «Чом ти не прийшов?» в такому, типу, тріп-хоп, не тріп-хоп, рок, от десь щось такий, коротше, стильочок, щось таке дивне було. Ось. Ну і з цього почалась оця українська рубрика, і потім я, мені дуже, от, до речі, «Даха Браха» є такий гурт. Це одні з моїх ідейних натхненників, мотиваторів. Колись, знов-таки, в 2008 році ми були на фестивалі «Шешери» в Воробіївці. Це Вінницька область, біля Немирова, недалеко.
ну, щось біля 40 тисяч люду було на тому фесті. Було купа виконавців, і серед них були Даха Браха. І ще колись був такий гурт, дуже крутий, я вважаю, незаслужено непомічений українським слухачем. Він називається «Полікарп». Зараз вони не активні, але це, ну, надзвичайно крута музика, вона дуже українська і дуже круто зроблені аранжування. Тобто вся українська етніка, українська харизма української пісні, мелодики подана в такому класному роковому звучанні, в непростому, тобто там щось таке від прогу, від арт-року, типу, з'являється, але дуже цікаво. Послухай. І оце «Полікарп» і «Даха Браха» дуже надихнули мене на те, що дійсно пора робити от українськомовну музику. Я взагалі тоді зрозумів, що українська народна пісня, вона може звучати отак от круто, так якось, ну, самобутньо, типу, і сучасно, ну, це прям топчик. А зараз на вірші теж українських письменників роблять просто пісні шикарні. Ну, просто це, нас теж, це... до речі, є, у нас Настуса є в репертуарі «Royal Kid», «То все не так» називається пісня. І колись ми робили на Франка пісню. А небо корчиться в тобі своїм надсадним загасанням, яке то тільки звеш стринданням, роки збавлені гранди. Взагалі, в війську складно писати музику, тому що я коли тільки попав в армію, та, мені було насправді страшно. Страшно, тому що я, ну, типу, ну, блін, війна, типу, ти розумієш, що можеш загинути, та, можеш там калікою лишитись, там ще щось. Ось. Але ти, ну, я не зразу пішов на службу, тобто я в квітні 22-го отримав повістку, прийшов в медкомісію, отримав до особливого розпорядження. А в січні мене вже викликали, типу, ну, я розумію, я вже дружині кажу, все, ну от мене викликали, вже точно я піду служити. Ось, і перший час, типу, я їхав, я взагалі, я не військова людина, я не служив, типу, і я не розумів, як це на війні, як це взагалі відбувається. Ну, мені здавалося, що я приїду, мене там через тиждень, там, два відправлять десь там на передову, мене там тут же ж вб'ють і відправлять додому, і я, типу, ну, насправді... Ви оптиміст. Так, насправді все не так відбулося. Але найстрашніше було оці перші два тижні. Тому що ця невідомість і страх перед смертю, типу, та, що ти не визначеніш, то найстрашніше було. Насправді, коли вже попав на сектор, перші дні, ну, було не так страшно. Типу, ви якраз на Запоріжжі потрапили? Так, так, якраз так мачку. Типу. Бо наші були ще трошки... трошки західніше стояли раніше, але потім звітам знялись, і от тільки Токмачка була. Ось. То в Токмачці я, до речі, от, хлопець, який каже «Чиназос», так красиво в кліпі, це людина, з якою я попав під перший обстріл свій в Токмачці, ну, в НД, власне, ну, Данилівці. То я от після цього першого обстрілу, ну, прицільно по нас працювали, типу, я зрозумів, що, о, ну, в принципі, не так все страшно. Типу, ми ж лишились живі, все чітко, типу. Якоїсь паніки, істерики не було. Було стрьомно, типу, але от не панічно страшно. І я зрозумів, що, ну, все нормально, можна працювати тут, можна воювати. Типу, тут нема такого, що ти приїхав, тебе вбили і все. Тобто дуже багато залежить там, ну, я не знаю, від долі, від того, що там тобі написано, якщо взагалі в це вірити. Я своєму взводному командиру, я, коли вийшла трек в п'ятницю, я там через 3 години десь йому скидую, ну, посилання на відос. А він мені каже, та ми тут, коротше, сидимо, ну, десь там ближче до Токмачки, сидимо, п'ємо коктейлі, типа, з напарником. Каже, і тачка проїжджає якась, і каже, звітом Токмачка твоя вже лабає. Тобто через 3 години після релізу я кажу, о, ну все, нормально, пішла в люди, типа. Поранення сталося в малій Токмачці, власне. Був прильот, я до сих пір там, ми толком не розуміємо, що прилетіло. Коротше, яка різниця, щось прилетіло. Ми були в укритті, але залетіло прямо всередину. Ось, і без звуку, без нічого, просто якась кнопка нажалась, так пім, і весь простір, що очі бачать, застелився таким жовто-білим кольором, кольору спалаху. І я думаю, так, о, я зрозумів, що це якийсь приход і що я поранений. Думаю, чекаю звуку, де звук приходу? Нема. Я починаю про себе рахувати там секунди, раз і два, і розумію, що нема приходу.
прислухаюсь до своїх відчуттів і розумію, що я зовсім тіла не відчуваю. От нема. Є просто колір і точка, яка думає і сама з собою говорить. Тобто внутрішній діалог залишився. І думаю, так, це, в общем, я впав вже і лежу без свідомості. Ну, розумію, що раз я думаю, значить я живий, значить я поранений, а не помер. І думаю, так, треба запам'ятати добре досвід, ну, бо це такий досвід мало з ким і мало коли відбувається, та, і ще й щоб його запам'ятати, це такий унікальний випадок. Ось, думаю, так, зараз тебе, ну, типу, розтормосять хлопці, ти поймеш, що до чого, там, що за ситуація. Ось, а обстріл там продовжується, умовно. Мене десь там затягнули пацани за машини, за якесь укриття. Ось. Ну і коли прийшов до свідомості, перший вдих зробив такий дуже глибокий, повільний. Ну, коротше, дуже складно було дихати. І поранення в голову, прямо уламок в мозок зайшов, в мозку і лишився. Мозок болі не відчуває. Тому мені не було боляче, фактично, але в мене була слабість така, що я, ну, мені хотілося от як димка просто щезнути. Мені було нестерпно просто навіть дивитись і сприймати, що я живий. Ну, хотілося розтанути в повітрі. Ось. Ну і все, мене перебинтували, дуже швидко евакуювали. І вже проснувся я, ну, вже після операції в Запоріжжі. І ви вирішили зробити це обкладинкою пісні? Так, я ще коли мені робили в Кропивницькому цей, як це називається, флюорографію, да, рентгенівський знімок черепа, голови. Ось, я там своїм, ну, у нас чат Royal Kid, я скидую своїм, кажу, от, зацініть, кажу, вон уламок, типа, той, що там лишився. От. А вони кажуть, о, прикольно, це як прямо на обкладинку альбому, ну, годиться. Ось, я собі просто десь це поклав там, ну, в оперативну пам'ять запам'ятав. І коли прийшов час випускати токмачку, я задався питанням, блін, що, де обкладинку взяти? А це ж в умовах служби складно. Я би, якби був вдома, я б там сів за фотошоп, я би щось там накидав. Або я щось по знайомих, якось із знайомих там, ну, нема як, щоб хтось намалював. І, коротше, згадав я про цю фотку. І до пацанів, які кліп робили, до Сергія Кмітя звернувся. Кажу, Серий, а ну, от є така ідея, зроби щось. Він буквально накинув мені там, підрізав, пум-пум, накинув назву, накинув Parental Advisory і, ну, тобто, обмеження по віку, що там, Explicit Content. І все, думаю, все, годиться. Прям, ну, в цього рентгенівського знімка прям історія, воно прям пов'язано з токмачкою, все зійшлось, я думаю, все, чудово, це, ну, прям підходить. Типу. Музиканти, Royal Kid, ну, так би мовити, не було можливості задіяти весь гурт, типу, та, от в цьому трекові, весь Royal Kid. Тому що наш гітарист, наприклад, теж на службі з початку повномасштабного вторгнення. А зараз вже і клавішник-трубач на службі, зараз вже і людина, яка робила саунд-продюсинг, теж вже на службі, Ягабой Ярік. І тобто, ну, більша частина з нас вже у війську. Ось. І я в Запоріжжі тут, мені в Кривий Ріг там не дуже є коли, як можливість взагалі мотатись, тому це все це робилось в Запоріжжі, тут власне трек. Кліп робився в Дніпрі буквально за півдня. Ось, в кліпі зі мною знялись, от, власне, на бек-вокалі зі мною Олег, тут мій побратим. І Валік зі мною в кліпі теж це мій побратим. Матюче в пісні. Так, ну, як є, життєво. Матюче, типу, це ж все живак, ну, воно таке. Просто токмачка — це не це місце, де там діти квіточки збирають і нюхають. Ну, це там, де мужики, які постійно гнуть мати, тому що вони на війні. Ну, з цим все пов'язано. І, ну, наприклад, ворога всі називають словом, ну, типу, тут запікаєте там чи як. Ну, типа, інакше не називають. Ну, рідко коли там, ну, понятно, що в якихось офіційних донесеннях, в документах там ворог, противник, окупант, типу. В нас до моєї мобілізації, ну, поки я не був у війську, за 22-й рік, в нас є пісня «Місто-герой», наприклад. Є пісня «Контрал-Зет». Це те, що написано прямо під час повномасштабного вторгнення. І є «Осінній сон». Я місто-герой, я вистою за сина і доню. От «Місто-герой», це вона писалась в
березні 22-го року, якраз тоді дуже сильно, ну, тоді був пік навали на Маріуполь. Тобто ще не почалась така повна облога в Азовсталі, але от до цього підходило якраз. Маріуполь, в мене батько мій дуже довго жив в Маріуполі. Він, царство небесне, він покійний вже, але він дуже довго жив в Маріуполі. І я в Маріуполі був частенько. І ми з гуртом були в Маріуполі дуже кілька разів. Тобто там червона рута наша проходила. Ми там 4 дні просто безперервно виступали, ну, на кількох сценах червоної рути в 2017 році. Там ми були в 21-му році, от перед повномасштабним, ми встигли з фестивалем «З країни в Україну» виступити на Площі Свободи в серпні, 15 серпня 21-го року. Ось, я зараз, в нас є на нашому YouTube-каналі відео на пісню «Диско». Я бачу безліч вогню, я чую сотні звуків, блукаю поміж вітрів, знімаю вгору руки, співаю серед віків, я Саме з цього концерту я деколи передивляюсь, мені аж, ну, так сльози навертаються, типу, там Маріуполь ще цілий, ну, все в ньому прекрасно. І ми якраз 21-го року ще здивувались, наскільки змінився Маріуполь, як там вулиця біля набережної, я, на жаль, назву не пам'ятаю, Площа Свободи, як там все розбудувалось і змінилось, ну, там реально прям ставало, ну, круто, що ми такі просто... Тут знов-таки хочеться нецензурно сказати, я просто в Запоріжжі такий вислів так почув, типу, я їба завалив, ну, типу, я от Кривий Ріг, там, захід України, я не чув такого слова, тільки в Запоріжжі. І от ми реально просто там, ну, прикрили ротик, такі, ого, ну, круто, типу. І от «Місто-герой», воно не те, що про Маріуполь конкретно, але пісню ми присвятили Маріуполю, але вона взагалі про Україну. В кінці країна-герой, говориться, перечисляються міста. І вона на той момент, на березень 22-го, я її, от перші рази, коли я її під гітару просто, ну, склав, та, як таку бардівську, 4 простих акорди, та, тут в тексті було навантаження, і я не міг її доспівати, от перші рази, коли виконував, я тупо плакати починав, у мене голос починав труситись, там, сьогодні перші діти, я рвуся на шматки, оце слово «перші діти», я, ну, мене просто закреслювало нафіг, типу. От. Зараз вона вже, ну, війна тисячу разів помінялась, типу, да, помінявся контекст. Зараз ця пісня так свіжо не виглядає, як тоді. Та? Вона, понятно, про війну, про болючі події, але, ну, в творчості завжди є, типу, ну, свіжість, яка, ну, або є, або там трошки. От, то зараз ця пісня, ну, трошки не так сприймається, але на той момент це було дуже гостро, було дуже правдиво і прям, ну, дуже до сліз. Типу. Control Z — це така дуже важкий трек, який, типу, ну, вони там операцію Z проводять, да, а ЗСУ проводять Control Z, типу, відміна дії, та, і, ну, на цьому зіграли. Це, до речі, мем в інтернеті побачив, думаю, о, прикольно для приспіву, і я там текст написав. Вона така трошки байрактарний текст получився, бо там такі, на той момент, там, Чорнобаївка, байрактари, там в тексті згадується, на той момент це було актуально, типу, ну. І «Осінній сон» — це така баладна пісня, дуже, дуже тепла, вона, я до сих пір, я коли її граю, от вона, от це пісні, які я не військовий, але писав, ну, типу, як, ну, зі сторони військового, да, ну, ось, от, власне, «Осінній сон», вона про військових, типу, і от навіть зараз я її виконую, і хоча писав я її не військовим, але вона, ну, вона от по-справжньому надовго, вона, типу, залишиться в історії Royal Kid прям таким пластом чітким. Ось. І я вже казав не в одному інтерв'ю, що написати трек, написати трек про війну, який буде таким, ну, достойним, надовго, і який буде однаково цінним і для цивільних, і для військових, насправді складно, типу. І от... На якій ми зараз стадії? От ви творча людина, от скажіть якусь влучну фразу якусь. Яка у нас зараз стадія війни? Ну, знаєте, мені, от ви мене питаєте, мені перше приходить в голову, що найтемніша ніч перед світанком, але я не хочу казати, типу, це може звучати так трошки, ну, профанаційно, типу, що та, що 2-3 неділі і закінчиться, да? Але мені здається, зараз період такий війни, коли виснажені обидві сторони конфлікту, обидві сторони війни. Наші окупанти, типу, вони теж виснажені. В них закінчуються люди, в них проблеми з технікою, в них їх багато, вони зараз пруть конкретно, типу. Але в них теж є проблеми, це треба розуміти. Ну, це треба розуміти для того, щоб самому не падати духом. А і це правда насправді, в них проблеми. В нас теж багато проблем різного штибу, типу, починаючи від там...
я не знаю, поганих ротників, які, типу, роблять якісь там умовні речі неправильно. Я не буду зараз там називати якісь конкретні випадки, та? Але таких речей багато. До самого верху, типу. На самому верху, ну, взагалі, купа великих проблем. Але, дивіться, ідеальної війни ніхто ніколи не мав в цьому світі, ну, за все існування часу. Війна завжди не ідеальна, війна завжди відбувається так, як нам не хотілося би. Та? Нам хочеться бути, щоб все було по-чесному, правдиво, щоб всі були патріотами і всі робили все для того, щоб перемогти. Так не буває, ну, просто треба з цим змиритись. Таке життя, світ так влаштований, нам ніхто не обіцяв, що буде інакше. Світ такий, який він є, і треба от з цим змиритись, і це сприйняти, і навчитись в цьому бути, типу, собою, бути оптимальним, бути корисним, типу, наскільки це можливо. Ну, якось так. Прекрасний кінець. Дякую вам дуже за цю розмову. Клас.